Всім привіт! І це мій перший влог з голосом. Починаємо. Ох, добре, що я встала. Так, треба піти вмитись. Так. Мгм. Так, помиємо обличчя. Вижте супер. Так. Мгм. Почистимо зуби. Зробимо макіяж. Так, тут візьмемо понаємо. Так. Треба розчесати свої печень. Так, ну все. Здається, супер. Думаю, треба зробити завтрак. Ну, піду зроблю. Розкриваємо комнату. Точно, що треба йолку поставити. Так. Розділяємося, що не так. Я вже зробила собі кофе і кашу. Яка смачна каша. Так, тепер попиємо.